Проєкт «Євроавтобус» стартував у Києві. Це вже п'ятий ювілейний автопробіг, у якому беруть участь молоді та ініціативні люди з України та країн Європейського Союзу. Спочатку екіпаж вирушає до Варшави, а звідти назад до України. І це має бути найцікавіша частина подорожі. Упродовж 2 тижнів екіпаж «Євроавтобуса» зупинятиметься у невеликих містах України, де матиме зустрічі з місцевою молоддю. Учасники сподіваються, що їм вдасться надихнути своїх візаві до громадської активності, спрямованої на вирішення проблем місцевих громад. Ось вітаємо на борту комфортабельного автобусу від компанії Eurobus Not Airlines. Цього року проект знову стартує з Києва, і ми нарешті від'їжджаємо з Києва. П'ятий рік поспіль Дні Європи починаються в Україні зі старту Євроавтобуса. Молоді українці вирушають до Варшави, щоб взяти участь у параді на честь Роберта Шумана, політика, з ім'ям якого пов'язують народження Європейського Союзу. Цьогорічне гасло Євроавтобуса – креативні команди на шляху до ЄС. Участь українських організацій у міжнародному проєкті має стати шансом для розвитку молодіжних, сучасних та яскравих громадських проєктів. Учасники проєкту вони їдуть у населені пункти не тільки для того, щоб презентувати ЄС своїй країні, а ще для того, щоб розповісти про якісь тенденції європейської молодіжної політики, про волонтерство, про громадянське суспільство, про саморозвиток, про lifelong education, тобто про навчання впродовж всього життя. Екіпаж Євроавтобуса – молоді люди з України та ЄС. Українців на борту 12-ро. Утім, уже цими вихідними команду поповнять 8 учасників із країн ЄС. Їхня мета – на шляху руху Євроавтобуса в Україні – презентувати культуру та ідеї, що панують в їхніх рідних країнах. Спочатку ми привозимо, звісно, нас, не знаю, як обезьянок, посмотрите, от вони, ми можемо розказати все, що, ну, в общем, готові віддати все, що у нас є, показати, розказати і так далі. Но по більшій часті, звісно, наверное, потім будемо витаскувати обратно народ, то есть уже Україну в Європу. Проект унікальний, кажуть організатори, адже він орієнтований на невеликі міста, селища та села, які зазвичай далекі від ініціатив, що існують у великих містах. У кожній зупинці Євроавтобуса учасники проводять тренінги, дискусії та конкурси. Очікується, що тематично організовані такі зустрічі сприятимуть вирішенню наявних проблем, зокрема тих, що їх відчуває молодь у невеликих містах. Я не можу рисувати, ну, танцювати, так я можу, ну, я хочу говорити о бізнесі, о розвитті, тому що я жив теж в Болгарії, в маленький город, ну, там теж є можливості. Українські учасники проєкту впевнені, що Євроавтобус здатен привезти трохи Європи у кожне місто, в якому зупинятиметься. Однією з головних проблем вони вважають стереотипність у взаємному сприйнятті українців та громадян ЄС. Завдяки таким зустрічам цю заскорузлість можна залишити позаду. Дізнатись, що про нас думають насправді. Тобто не з книжок, не з історії, не з телебачення, а отак один до одного поспілкуватись з молоддю активною. Просто Європи. Ну, дуже хочеться донести до суспільства, до молоді європейські цінності, європейську культуру, європейський рівень життя, щоб люди не вважали себе якимись меншовартісними, щоб вони прагнули до більшого і більшого досягали в житті. Подорож Євроавтобуса Україною триватиме 2 тижні. Першим екіпаж зустрічатимуть у Львові, Каневі, Кіровському. Загалом у 6 містах. У кінцевий пункт Київ Євроавтобус прибуде 26 травня. Проєкт «Євроавтобус» стартував у Києві. Це вже п'ятий ювілейний автопробіг, у якому беруть участь молоді та ініціативні люди з України та країн Європейського Союзу. Спочатку екіпаж вирушає до Варшави, а звідти назад до України. І це має бути найцікавіша частина подорожі. Упродовж 2 тижнів екіпаж «Євроавтобуса» зупинятиметься у невеликих містах України, де матиме зустрічі з місцевою молоддю. Учасники сподіваються, що їм вдасться надихнути своїх візаві до громадської активності, спрямованої на вирішення проблем місцевих громад. Ось вітаємо на борту комфортабельного автобусу від компанії Eurobus Not Airlines. Цього року проект знову стартує з Києва, і ми нарешті від'їжджаємо з Києва. П'ятий рік поспіль Дні Європи починаються в Україні зі старту Євроавтобуса. Молоді українці вирушають до Варшави, щоб взяти участь у параді на честь Роберта Шумана, політика, з ім'ям якого пов'язують народження Європейського Союзу. Цьогорічне гасло Євроавтобуса – креативні команди на шляху до ЄС. Участь українських організацій у міжнародному проєкті має стати шансом для розвитку молодіжних, сучасних та яскравих громадських проєктів. Учасники проєкту вони їдуть у населені пункти не тільки для того, щоб презентувати ЄС своїй країні,
України, а ще для того, щоб розповісти про якісь тенденції європейської молодіжної політики, про волонтерство, про громадянське суспільство, про саморозвиток, про lifelong education, тобто про навчання впродовж всього життя. Екіпаж євроавтобуса – молоді люди з України та ЄС. Українців на борту 12-ро. Утім, уже цими вихідними команду поповнять 8 учасників із країн ЄС. Їхня мета – на шляху руху євроавтобуса в Україні – презентувати культуру та ідеї, що панують в їхніх рідних країнах. Спочатку ми привозимо, звісно, нас, не знаю, як обезьянок, посмотрите, от вони, ми можемо розказати все, що, ну, в общем, готові віддати все, що у нас є, показати, розказати і так далі. Но по більшій частині, звісно, наверное, потом будемо витаскувати обратно народ, то есть уже Україну в Європу. Проект унікальний, кажуть організатори, адже він орієнтований на невеликі міста, селища та села, які зазвичай далекі від ініціатив, що існують у великих містах. У кожній зупинці євроавтобуса учасники проводять тренінги, дискусії та конкурси. Очікується, що тематично організовані такі зустрічі сприятимуть вирішенню наявних проблем, зокрема тих, що їх відчуває молодь у невеликих містах. Я не можу рисувати, ну, танцювати, так я можу, ну, я хочу говорити про бізнес. О бизнесе, о развитии, потому что я жил тоже в Болгарии, в маленький город. Ну, там тоже есть возможности. Українські учасники проекту впевнені, що євроавтобус здатен привезти трохи Європи у кожне місто, в якому зупинятиметься. Однією з головних проблем вони вважають стереотипність у взаємному сприйнятті українців та громадян ЄС. Завдяки таким зустрічам цю заскорузлість можна залишити позаду. Дізнатись, що про нас думають насправді. Тобто не з книжок, не з історії, не з телебачення, а отак один до одного поспілкуватись з молоддю активно, просто Європи. Ну, дуже хочеться донести до суспільства, до молоді європейські цінності, європейську культуру, європейський рівень життя, щоб люди не вважали себе якимось менш вартісними, щоб вони прагнули до більшого і більшого досягали в житті. Подорож євроавтобуса Україною триватиме 2 тижні. Першим екіпаж зустрічатимуть у Львові, Каневі, Кіровському. Загалом у 6 містах. У кінцевий пункт Київ євроавтобус прибуде 26 травня.